З 1 жовтня вартість проїзду в тролейбусі зросте вдвічі. Таке рішення нині ухвалив виконавчий комітет Чернівецької міської ради. Скільки доведеться платити за проїзд в електротранспорті – дивіться далі. Вслід за різким зростанням вартості проїзду у маршрутках здорожчає і ціна тролейбусного квитка. З 1 жовтня чернівчани, незалежно від форми оплати, віддаватимуть за проїзд 10 гривень. Дотепер при розрахунку карткою вартість проїзду була нижчою, але в ратуші вирішили вирівняти ціну. Прості чернівчани таким різким здорожчанням обурені і називають умови перевезень жахливими. Мені здається, що так як зараз зарплати не дуже високі, і в зв'язку з тим, що ціни ростуть, для деяких людей це буде проблема. Дороги у нас не дуже такі. І для постарших людей, мені здається, що не завжди комфортний транспорт. Категорично отрицательно. Тому що у нас нема таких відстань. У нас відстань. Тролейбуси паршиво ходять. А за 10 гривень люди будуть, багато буде людей ходити пішки. І умови ужасні. Я сама корінна чернівчанка. Що мені не подобається? Ставлення до людей. Перше ставлення, чистота має бути, і ставлення до людей. Якесь перевезення погано. Чому? Ну, тому що не займаються цим питанням, все розвалюється. Я думаю, що графік не дуже зручний. Стан автобусів, тролейбусів в плачевному стані. Нічого позитивного тут немає. Тим більше, якщо б тролейбуси були чисті, а їх не миють, вони грязні, обслуговування ніяке, хамлять, людей багато. От маршрутки підвищилась ціна, що змінилося? Нічого. Вони чистіші стали, вони кращі стали, вони краще стали ходити. Ні. Ну, я не бачу тут нічого позитивного. Не дуже часто їду тролейбусами, але, звичайно, це нікого не радує. Тому що студенти добираються кожного дня і приходиться їхати на тролейбусах. І коли кожного дня платиш невеличку суму, але все одно вона з часу накоплюється. Тому це не радує. У соціальних мережах таке рішення викликало шквал критики. Містяни вважають, що різке підняття вартості проїзду в електротранспорті нічим не виправдане і відкине людей за межу виживання. У нас тролейбусами найбільше користуються пенсіонери, учні, студенти та держслужбовці. У нашій області найнижчі зарплати. Не те, що недоречно, просто не можна у нас піднімати ціну на квиток. Чернівецькій владі все мало, ніяк не можуть насититись. Зате є кошти на непотріб, і ржавого заліза, демонтажу пам'ятників, бетонні дитячі майданчики. Краще, щоб ці гроші пішли на допомогу населенню. Різке здорожчання тарифу на проїзд у тролейбусах критикує і член виконавчого комітету Сергій Андрущак. Він зазначає, що під час воєнного стану в країні, коли люди втрачають роботу, потерпають від росту цін на продукти та усіма силами допомагають армії, місцева влада безцеремонно витягує з чернівчан останні кошти. Для порівняння, сьогодні вартість проїзду в Дніпрі 8 гривень, хоча відстані набагато більші. І незважаючи на постійні прильоти, повітряні тривоги, тролейбуси тут їздять по графіку. Ціна на квиток у тролейбусі зросте і для студентів. На період навчального року, незалежно від форми навчання, вони сплачуватимуть 5 гривень. Проїзд для школярів поки що залишили безкоштовним. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.